Весна прийшла вчасно, але прохолодна. За квітень на Дніпропетровщині випало 3-місячні норми дощів та на опади слід чекати і в травні. Попри непогоду, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак прогнозує, літо почнеться вчасно, тож омріяні теплі дні залишилося чекати недовго. Дніпропетровщина знаходиться в південній периферії антициклону, центром над Білорусією, і на фронтальних розділах проходять невеликі опади. Тобто і сьогодні, і завтра можуть бути невеликі дощі. Тобто вже після 12 травня десь підвищення температури повітря, там зайде тепле повітря з південного заходу і буде поступово температура підвищуватися. В травні на Дніпропетровщині середньомісячна температура очікується на майже на градус вище норми і кількість опадів біля норми.